Дві школи у Кропивницькому досі без опалення, як отримати довідку протипоказань до вакцинації та Олександрійський дуб Велетень. Про ці та інші цікаві події середи, 10 листопада, розкажемо вам сьогодні. Добрий вечір. Дві школи у Кропивницькому другий тиждень без опалення. Більше тисячі дітей після двотижневих канікул не вийшли на заняття, вчаться дистанційно. Все через пориви теплових мереж. Сталися вони 1 листопада. Батьки пишуть обурливі дописи в мережі. Чому так довго ліквідовують аварію? Ірина Вернигора дізнавалася. Освіта моєї дитини, школа номер 8. Тяжко тримати у собі, тож завчасно вибачаюся за грубість. Такі обурливі дописи батьків учнів 8-ї школи та гімназії новітніх технологій у Фейсбуці з'являються щодня. Тисяча школярів цих закладів після двотижневих канікул другий тиждень навчаються дистанційно через порив тепломережі. Дитина сама сидить вдома, без можливості відвідувати школу, тому що хтось не може вирішити, хто буде лагодити теплопостачання на території школи. Порив труби стався ще 1 листопада, одразу в трьох місцях. Ремонтники ж тут працюють лише третій день. Наразі все розкопали та готуються до заміни трубопроводу. Ми міняємо повністю від мережі міської мережі, повністю міняємо мережу до школи. Бо вона прориває вже не перший рік і не в одному місці. Буває, прориває серед зими і по декілька днів школа відключена, поки ліквідовується порив. Температура в школах не підіймається вище 12 градусів, тому школярі навчаються дистанційно. Є вже, і бачите, труби нові завезені, лежать. І обіцяють працювати в суботу і вихідні, щоб зробити, постаратися з понеділка, щоб діти пішли до школи. Батьки, звичайно, недовольні, але батьки відносяться з розумінням. Ми ж не перестали працювати. Головне, щоб закінчили роботи. Ми всі над цим переживаємо. Чому стільки часу триває ліквідація аварії, тепловики порадили запитати в управлінні освіти. Це внутрішній дворовий порив, і це ви маєте тоді десь когось знайти із управління освіти. Це їхні внутрішні мережі. Я знаю, вони не провели процедуру закупівлі цієї послуги з ремонту теплових мереж. Міськраді ж лише констатували. Там тривають роботи, і тому діти перебувають на дистанційній формі навчання. Коли ж відновлять теплопостачання, поки що не повідомили. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Відтермінувати вакцинацію можна максимум на 3 місяці тим, хто перехворів на ковід. З 8 листопада в Україні сімейні лікарі почали видавати довідку 028 про протипоказання до щеплення. Про це повідомив головний санітарний лікар країни в рамках робочої поїздки на Кіровоградщину. Якщо людина хворіла на респіраторні інфекції, вакцинуватися може за 2 тижні після одужання. А в разі діагностування ковіду щепитися рекомендується лише за 3 місяці після хвороби. Якщо ж є суттєві протипокази, такі як онкозахворювання, пацієнт має пройти спеціальне обстеження у вузькопрофільних фахівців, після чого терапевт видасть необхідний документ. Такі люди, вони не підпадають під відсторонення від роботи, якщо вони включені в перелік організацій, установ, які обов'язково мають щепитися. Тобто мова йде про працівників освіти, про працівників центральних органів виконавчої влади або місцевої влади і їх структурних підрозділів. 3 депутаток Пантаївської селищної ради викрили на земельних оборудках. Правоохоронці встановили гектари земель державного запасу, чиновниці оформлювали на підставних осіб, вносили недостовірні відомості до рішення сесії. А потім ці землі передавали у користування підконтрольному підприємству. Під час обшуків у підозрюваних виявили оригінали підроблених рішень сесій, порожні бланки з печатками, техніку з доказами протиправної діяльності. Шкоди державі завдали на 1 мільйон гривень. Депутаткам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 6 років ув'язнення. Це оборудки, які прокручували підозрювані, коли була Бандурівська сільська рада, яка війшла до нашого складу. Ці кримінальні справи мають на меті повернення в громаду деяких земельних ділянок, які були відчужені з порушенням законодавства. Вакцинуватися від коронавірусу агітують кропивничан студенти Донецького медичного університету. Вони запрошують містян приходити у пункт щеплення, що розташований в медвиші. Щодня після навчання студенти з листівками йдуть у багатолюдні місця. Це зупинки громадського транспорту, ринки і парки. Вони повідомляють перехожим про пункт вакцинації у приміщенні університету. Таким чином хочуть не тільки заохотити людей щепитися, а й розвантажити довгі черги в інших точках. Нагадаємо, наразі в кропивничанах
Хмельницькому діє 3 пункти вакцинації – у торгівельному центрі «Епіцентр», приміщення міської ради і медичному університеті. Люди не завжди знають, що у нас є пункт вакцинації, тому у нас не такі великі черги на вакцинування. Це центр міста. Саме підходили до міської ради, де теж діє пункт вакцинації, там величезні черги. І всім розповідають, що у нас пункт вакцинації, і у нас не такі великі черги, як в міській раді. На дотримання карантинних норм перевірили супермаркет «Велмарт» у Кропивницькому. Це наявність термометру, масок, рукавичок та антисептиків. Такі рейди по закладах працівники Держпродспоживслужби разом з поліцейськими проводять кожного дня. У супермаркеті жодних порушень не виявили. У магазині кожні 4 години проводяться вологе прибирання та дезінфекція кошиків. Також є спеціально відведені місця з табличками для використаних візків. Всього за останній місяць у місті зафіксували 10 адміністративних правопорушень карантину в продовольчих магазинах і на ринках. І також, кого виявлено температуру, ми фіксуємо в кінці журналу такого-такого числа, і люди відповідають. Відстороняються від роботи. Да. Абсолютно всі об'єкти підлягають перевіркам і підлягають нагляду. Перевіряється дотримання протиепідемічних заходів. Сума штрафу від 170 до 255 гривень на особу. Якщо це фізична особа-підприємець, там штраф складає 1700 гривень до 3400 гривень. Дуб Вартовий – новий туристичний магніт на Кіровоградщині. У Новій Празі місцеві жителі вберегли від вандалів 25-метровий дуб. Тепер вимагають присвоїти дереву статус ботанічної пам'ятки. Припускають дереву понад 200 років. Про дерево довгожителя та його легенду розкаже Євгенія Ніколаєва. Серед людських городів у Новій Празі височіє дуб-велетень. Дерево з завишки 25 метрів охопити може щонайменше 3 людини. Але рік тому невідомі його почали обпилювати. Влітку 20-го року я дізнався, що деякі несвідомі місцеві мешканці відвідують цей дуб з бензопилою в руках. Місцеві вирішили захистити красення. Вандалів від дерева прогнали, а світлину дуба надіслали краєзнавцю. У відповідь отримав фразу, що цей дуб обов'язково треба зберегти. У цього дуба-велетня є назва – це Вартовий. Адже стоїть він саме на тому місці, де за легендою колись загинув Вартовий, що врятував поселення від людоловів. Вони приходили на наші землі і забирали вільних поселенців у рабство. Дубу вирішили присвоїти статус ботанічної пам'ятки. Ініціативу місцевих жителів підтримав голова громади з депутатами. Ми готуємо сюди нормальний прохід для того, щоб люди, які буде бажання відвідати наш новий туристичний маршрут, наш новий туристичний магніт, мали змогу нормального під'їзду, нормального проходу і все-таки, напевно, нормальних фотографій біля цієї пам'ятки. Точний вік дубу поки не визначатимуть, аби не нашкодити дереву. Це така спеціальна бурильна установка, яка забурюється в стовбур, і коли її назад викручують, то разом з нею викручується стержень, по якому рахують кільця і визначають вік. Ну, як мінімум, ми не хочемо пошкодити дерево, тому поки що не думаємо про це, щоб точно визначити вік. У майбутньому тут облаштують зону відпочинку. Розповідатимуть історію селища та легенду дуба. Як новий туристичний об'єкт «Дуб Вартовий» вже презентували на туристичному форумі у Кропивницькому. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Ось так з переживань простих, але уважних людей народжуються нові туристичні об'єкти. Шануємо і оберігаємо своє. Поки це все, більше новин шукайте на нашому сайті. Я з вами прощаюся. Далі в ефірі нашого каналу «Прогноз погоди». Не перемикайте. Північний антициклон приніс нам зниження температури, особливо вночі. У четвер 11 листопада буде малохмарно та без опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме 4-9 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому в день очікуємо від 4 до 6 градусів вище 0, вночі 3-5 градусів морозу. Одягайтеся тепліше і не забувайте про шапки та рукавички. До нових зустрічей на телеканалі «Вітер».